Привіт, Україно! Ми продовжуємо слідкувати за долею сівалочок Сіва Нова 3.6 від Капітал Промресурсу. Сьогодні ми знаходимося на полі в районі ПГТ Сульсько-Михайлівське, на полі господарства Агродар Миколаївка. Агродар Миколаївка. З нами сьогодні будуть вести інтерв'ю два механізатори цього господарства, а саме це пан Олександр. Ще раз доброго дня. І Ігор. Так що хлопці нам сьогодні дадуть відповіді теж на наші запитання, якби поверхневі на рахунок сівалочки. І особливий акцент ми потім з вами побалакаємо на рахунок от саме експлуатації тракторів. Бо, ну, як я вам в двох словах сказав за кадром, що от ми куди їздили в попередні господарства, то вони працювали там з тракторами, ну, 100 сил в плюсі, там 105-110. А у вас от ви працюєте з тракторами МТЗ-892. От саме по цій темі, ну, трошки пізніше ми побалакаємо. Ну, а зараз, от, будь ласка, Олександр, скажи мені, я бачу цю тяжку, оце модернізацію, так сказати, да, от оця, що зроблена. От для чого вона зроблена, так, в двох словах? З палки. Да. Палки, щоб скидувало. Скажи мені зразу відповідь на питання, сієте ви після скошеного по рядкам чи якось по діагоналі? По діагоналі, якщо зразу після комбайну. Ну, якщо зразу після комбайна. А от сьогодні ви ж наче по рядкам, так? Ну, зараз по рядкам. А, ну, коротше, і так, в залежності, я так розумію, від поля, от як по полю там, можна усидіти чи ні? Якщо можна усидіти, то тоді по діагоналі, да? Що по, взагалі, ну, загалом по сівалці, це ми ж знаємо також, що у вас от зараз на полі працюють дві, можна сказати, вже старих сівалки, одна 18-го і ця тоже, так? Ага, і ця теж 18-го року. І у вас ще дві нових сівалки є, які мені, ну, керівництво сказало, що запустять десь в роботу через неділю. Ну, тим не менше, якби я розумію, що якщо купили ще дві, то ви взагалі довго з ними працюєте, от хлопці? Ну, я третій рік. Знову, виходить, да, з однієї? А ти, да, Олександр? З весни. З тут. Перший, коротше, виходить. Так, да, перший сезон. Ага. Ну, я маю на увазі, що по суті, якщо купили ще дві, то, напевно ж, ти давав нормальні відгуки. Ну, я так розумію. Ну, якби ти казав щось там ненормально, то тоді б ніхто б, може, і не купляв би. Тепер, Ігор, до тебе питання, як до опитнішого, скажімо так. Що по напрацюванню, ну, приблизно хоча б в гектарах, от за ці три роки, грубо кажучи, по сівалкам. Ну, там, чи на двох, чи на одну, ну, на двох, скажи, якщо можеш, от, по гектарам, скільки напрацювання вже? 1500 гектарів. 1500 десь, так? Да? Ну, непогано. Це вдвоєм вони посіяли, чи одна? Ти мені скажи. Вдвоєм. А, на двох. Ну, коротше, десь по 700 гектарів, грубо говоря, це за ці три роки. Ну, в принципі, непогана цифра, як на мене. А в господарстві взагалі багато сіється в рік зернових? 600 гектарів. А крім зернових, там, ну, типа ріпак, там таке сіє. Ні, такого. А, взагалі немає такого нічого. Да, тільки, ну, зернові, там, соняшні, да, кукурузу сіють. Кукурузу ні. Що скажеш по налаштуванню глибини? Ну, от якщо ти там хочеш 5 см, грубо кажучи, от зараз суха земля. От нормально, виставляєш і держи, чи, бля, да, видно, що там сашники, да, скачуть. Держи, да? Оце ж за цих. Ну, за пружин, а глибина в основному виставляється тими кліпсами на, да, штоках циліндра, так? Да. Да? І нормально. На краях зняли, то що края затоптані. По, ну, добавили. Кліпсі. Ну, якби добавили глибини, щоб, да, края поля затоптані. Так, да, а на тому потім вже ставимо все назад. Ще одне питаннячко. Що по міждурядці? Ну, я бачу, що, в принципі, всі сошники на місці, тут 17 ж міждурядів, у них ж дане наче. У вас в господарстві не експериментували з висіром, там, не переставляли, да? Там, не через один, там, не здвоєні, сієте, ну, по стандарту, да? Да, так як з заводу випустили, так і сіємо. Понятно. По трактору. Розказуй давай, доказуй, що це саме 892-й, ось на капоті, да, наліпка є, да, це саме 892-й. Ну, скажи мені, на які, ну, з якою швидкістю от в середньому, щоб не кидало там, чи не сильно димів трактор, от як ти працюєш? Саме лучше шоста робоча. Шоста робоча? Да. Оце, 12 кілометрів. Да, на всю цей, да, сіцей, то 12 кілометрів. Без різниці, що робити, чи боронувати, допустимо, чи що, коротше, шоста саме вигідніша, допустимо, і... Ні, ну і сівалка, і ми зараз саме за сівалку, да, балакаємо, що тяне він і теж на, да, шості робочий, повністю, да, загружено, да, і все.
І що по цьому? Що скажеш, от зараз сухо ж ви сієте, от, допустимо, такий режим робочий, а от якщо там перезволожена, тяжче ж набагато, да. І що там потім, ну, все одно справляється чи ні? Ні, тоді переходить на пониження. На понижений ряд, що, да. Да? Ну, скинуть пару-тройку кілометрів, ну, да. Що важко дуже. Не тяне тоді, якщо шостий робочий. Ні, ну тянеш там кілометрів 10 в годину. 10 кілометрів. Да. Ну теж ж нормально, я вважаю, якщо. А хочеться ж швидше. Ну хочеться вам понятно, вам гектари лежить, да? Нам же ж не за день платять, а за гектари. А, от виробітки, короче. Да. Ні, ну а так все рівно, якби 892 да. тяне. Ну я чисто прикинув, що і 82, да, виходить, ну, должен потягнути. Ну, ну 8, ну 9, та, хоча до 10, якщо він же ж не набагато слабіший за цього. То мені кажеться, якщо так, да? Сьомий там должен, ну, сьомий 10 кілометрів, допустим, 10-1, якщо 82-ку брати, то должен поїхати теж. Передок же ж є, то. А з передком, кстати, робить? Да. Робить, да? Показати? Ні, не треба. Ви скажіть, що це мій трактор. Ну, це? Да. Ну, це ж твій, да. А це Ігоря, виходить. Це друга сівалка, та що сьогодні працює. Ну вони ж одного року, в принципі, по стану, да, вони примерно однакові, да. По технічці. Не розірвав ти її ще, ні? Чи її не розірвуєш? Швидше трактор розірвується. Ну тут, а, ну комплектація теж така сама, з широкою волною, да? Ну култера я маю на увазі. От ще один нюанс, от деякі господарства обирають от мілку волну, комусь більше нравиться. Ну от ми були от недавно. А по цьому, а, ну висіваючий, ну понятно, що висіваючий нормальний, бо цей, бачиш хоч, що крутиться, да? Сипеться хоч, да. Поглядаєшся. На старий згоді не. Ну так, да, сівача треба було садити, щоб який пиляку, ну, понюхав, щоб одні зуби білі, щоб були, а тут вже, слава Богу, такого не треба. Ну і наостанок, трошки подивимося на поле зараз, де хлопці сіють. Ну, те, що ми бачимо, що тут чистенько. Це хорошо, в принципі. Ну, бур'янів я тут особливих не бачу. Під якою технологією посіяний був, не знаєш? Ні. Ну, під єврик, мабуть, може. Чи. Ну, що, без, я без маю поняття. На увазі, що по гербіцидам, що працювали. Без поняття. І ось ви, виходить, це тільки ви почали робити. Ну, ось, покажи проходи. Ось, виходить, роблене колесо, а ось далі хлопці будуть працювати. На полі, як ти казав мені, що цим же ж, під катком. Літали, да. Да? Подрібнювали спочатку, да. А потім, ну, тому що воно видно, що подрібнене. А потім вже, виходить, ви заїхали сіяти. Поганенько, що сухо, звісно, ти таке сієте, якби з надією на дощі, виходить. Так, да. Так що, отак. Ну, що, на цьому, я думаю, хлопці вже затримувати не будемо, бо вони вже рвуться в роботу прямо, вже всі сигарети поскурювали. Нема вже сигарет. На цьому ми будемо їх відпускати, якби хай займаються своєю справою. Вам дякую за перегляд. Посилання на Капіталпромресурс знаходяться в описі під даним відео. Ну, ми скільки господарств вже об'їздили, якби, і обдивилися, і в принципі розуміємо, що сівалка по суті своїй достатньо непогана, тому що 90% господарств, в яких ми були, виходить, придбали або одну, потім дві, або дві, потім одну, а дане господарство придбало дві в 2018 році і в цьому році ще дві нових купило. Але ми їх сьогодні не зможемо побачити, якби, тому, ну, прийдеться вірити на слово, тому що вони на іншій базі і ще не готові в роботу. Вони, ну, в роботі вони будуть десь через тиждень, можливо. Ну, я так зрозумів зі слів керівництва даної агрофірми. Тому дякую вам. Хлопці, за інтерв'ю. Нормально все вийшло, не переживаю. Все нормально. Вам дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.